Дерев'яних справ майстер Віталій Бабенко просто неба створює свій черговий шедевр. Так потроху на кухлі з'являється сюжет. Головний герой – український козак. При цьому різьбяр намагається надати йому рис сучасного персонажа. Ті ж чубики, наприклад, да, там, більш так вистрижені, більш по-современному, тому що ну, життя якби продовжується. Тобто це історична якась така образ, личність, да? Ну, немножечко я сучаснити їх. Тобто можна додати навіть немножечко щетинку, там, бороду. Різьбою по дереву чоловік займається ще зі шкільних років. І з часом це стало не просто захопленням. Когда я гулял по острову Хортица, видел скифских баб, ну и как любой ребенок, хотелось повторить что-то, сделать, там, вырезать ее. Вот и постепенно-постепенно это сначала было хобби, ну а потом это уже переросло, как бы, ну скажем так, в основную свою профессию. Тема козацтва посідає центральне місце в роботах запорізького різьбяра. Образи втілені в різних формах. Віталій працює не лише з готовими матеріалами, а й сам обробляє дерево. Сначала как бы выбирается верхний слой, а потом она уже вырезается, потому что подкорок он всегда остается более твердый, и на нем можно вырезать очень острыми предметами, теми же ножами, которые ну, затачиваются до скальпеля. Вдома у різьбяра близько 200 інструментів. Якщо справа стосується найменших деталей, гострим має бути не тільки лезо, а й око майстра. Надо очень внимательно и кропотливо работать, потому что резьба по дереву, она как бы не терпит суеты. Это все время надо сидеть, думать, успокаиваться и в хорошем настроении работать. Серед робіт Віталія Бабенка – шкатулки, люльки, булави, ложки, різноманітні сувеніри. Еще одной из особенностей, которые мне удалось воплотить в жизнь, это глечики для меда резные. Обычно их рисуют, а я уже вот такую мелкую резьбу сделал для них. Они предназначены для соли, сахара, меда. Это чистая липа, дерево. Вот она не трещит, не растрескивается. Попри багатий досвід, Віталій Бабенко щоразу вдосконалює свою майстерність. І найвищим її проявом вважає створення різьблених ікон. У майбутньому чоловік сподівається втілити у життя і ці творчі ідеї. Марія Маракелян, Віталій Подолян, ТВ5.